Знає, що має бути у тривожному рюкзаку атовець Іван Шувая. Аптечка, документи та їхні копії, ніж, запасний одяг – це те, що стане в нагоді в перші три дні надзвичайної ситуації. Каже, можна ще додати й незвичні для порятунку речі. Наприклад, презервативи – це досить така універсальна річ, знову ж таки, для збереження води, збереження якихось стерильних речей при пораненнях, знову ж таки, або, не дай Боже, відірвалась кінцівка, також її можна тимчасово зберігати в презервативі. Тетяна на випадок надзвичайної ситуації готова. Розказує, тривожний рюкзак з усім необхідним вже зібраний. Ми живемо в еру катаклізмів, стихійні лиха, техногенні катастрофи, війна за 200 кілометрів від нас. Кожна людина має бути готова до того, що щось може статися біля її будинку. На жаль, дуже багато людей, вони живуть оманливо, спокійно. Вони не розуміють реальної загрози, яка їх оточує. І оцей спокій, він може бути згубний в критичній ситуації. Рятувальний рюкзак універсальний. У ньому стандартний набір на випадок будь-яких катаклізмів. Погодні якісь умови можуть бути, мається на увазі там якийсь паводок, якась повінь, можливо, там сильний сніг, величезні замети, зомбі-апокаліпсис, що завгодно. Тобто сюди входить абсолютно все, і цей рюкзак буде корисним за будь-якої ситуації, за будь-яких обставин, коли треба вижити. Щоб вижити, неабияке значення має і вміння користуватися тим, що всередині тривожної торбинки. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».